Чому хочу долучити ще одного гостя до нашого етеру. Геннадій Москаль, голова Закарпатської облдержадміністрації, 2015-2019 року, народний депутат попередніх скликань, з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю вас. Да, доброго дня вам. Так, ми хочемо до вашої кар'єри зараз не стільки депутатської звернутися, скільки до кар'єри в правоохоронних органах, щоб ви нам, як теж фахівець в цій галузі, роз'яснили, як виглядає ось цей замах, напад, яка і до якої версії схиляєтесь, можливо, ви? Ну, скажіть, бо кажуть, що великий політичний діяч, і на якого був замах пан Шефір. А скажіть, хто знає, хто був перший помічник президента у Порошенка? Я особисто при ньому робив у двох обласних адміністраціях. Я не знаю, хто був перший помічник. Може, гості в студії скажуть, хто був перший помічник у Порошенка? Поняття не маю. Значить, ще помню Ложкіна, а після прийшов Райнін, керівник адміністрації, його не було чути, він нікому не дзвонив, йому ніхто не дзвонив і тому подібне. Це трошки героїзація йде. Шефіра, значить, наскільки я знаю, він навіть грошей там не получає, він робить на громадських засадах, їде на машині 95-го кварталу, там отримує зарплату, там робить постановки, а так він займається зв'язком з олігархами і веде всі закордонні рахунки в офшорних зонах Зеленського і його компанії, значить, і тому подібне. І ви хочете спитати, що з цим, будемо казати, я беру в лапках розстрілом? Ну, поки що не клеїться там абсолютно нічого. Там 50, моя думка на 50. 50, що щось могло бути, але з кожним днем я все схиляюся, що це чергова постановка 95-го кварталу. Ну, не може бути. Якщо постановка, то з якою метою, пане Геннадію? А як? Іде боротьба з олігархами. І тут ви бачите, як олігархи на святу людину замахнулися і тому подібне. Ну як нема висновки Венеціанської комісії, сьогодні ставлять у розгляді Верховної Ради. Ну так що таке Венеціанська комісія? Це демократія через право. За що нас все время критикують, що ми у нас нема верховенства права? Ну так це стаття 8 Конституції, що все має відповідати Конституції. Ну які можуть бути на сьогоднішній день повноваження РНБО? Немає в законі про РНБО, що вони складають реєстри олігархів. Нема повноважень президента підписувати таке і визначати своїм указом, хто є олігарх. Його повноваження як головнокомандуючого збройними силами і повноваження здійснювати зовнішню політику, чітко виписані в Конституції. Ну так вони прекрасно знають, що Венеціанська комісія скаже, що не відповідає. Тому от сьогодні превратили в цирк, поставили це на голосування. Ну і проголосували. Так, Геннадій Геннадійович, хочу від законопроекту повернутись до саме версій. На постановку можна от так окремо ваші аргументи, що саме вказує на інсценування з таких предметних речей? Ну, перше, подивіться, де траса і де була, як кажуть в лапках, льошка тих, хто стріляв по машині. Ну, вони внизу були, значить. Ну як, подивіться, як вони могли, перше, якщо стріляють по склу, значить, ніхто ж скло абсолютно чисте, ніхто по ньому не стріляв. Друге, десь за 2-3 дня водій, машина була броньованими листами желіза, значить, обкладена. Він не міг відкривати вітрове скло, пішов на станцію техобслуговування, і вони зняли цю броньовану, значить, з цієї дверці машини з боку водія. Значить, зняли, але Шефір про це не знав. Значить, ну так подивіться, як можна знизу в кінцівці підстрілити водію і тому подібне. Чого його як він з простріленими кінцівками ще 5 кілометрів їхав, якщо одна нога має бути на тормозі, друга нога має бути на газі?
Чому повезли його в Феофанію? Ну, везуть з травмами у ургентну лікарню, де чергують лікарі, де анестезіологи і тому подібне. У Феофанії роблять тільки планові операції. Ну це трошки, ну ви знаєте, у вас не хватить ефірного часу, щоб сказати, скільки є ляпів. Таке враження, що стріляли десь з відстані до 1 метра, але чому кулі не пішли на виліт, якщо такі мощні і тому подібне? Де лишили зброю? В той день не лишили зброю. В той день був класичний розстріл у Черкасах. У масках розстріляли. Через півгодини знайшли спалену машину разом з Сайгою і тому подібне, і одягом. Хто з собою, кілери, беруть автомат, щоб їх через півгодини з автоматом пов'язали і довічне ув'язнення дали? Значить, я сотні вам приведу несостиковок на сьогоднішній день, ту версію, і вже Венедіктова каже, що це так тяжко, що це дуже тяжкий час треба дати, щоб це все було розкрито і тому подібне. Ну, сьогодні великі фахівці, Венедіктова, Монастирський, Баканов, хай беруть і покажуть свій професіоналізм і розкриють. Я хочу ще одразу, давайте зараз, пане Гладію, трошки почуємо Миколу Томенка, він з нами в студії. Я до вас повернусь, будь ласка, залишайтесь з нами на зв'язку. Пане Миколо, дійсно, на вашу думку, все ж таки версія інсценування виходить чи ні? Ні, я теж вважаю, що багато запитань, але я повертаюся до своєї тези, яку не завершив. Тобто мене непокоїть інша історія. Мене непокоїть те, що у нас країною керують люди або на громадських засадах, або які паралельно з бізнесом. Тобто я не спеціаліст, я в прокуратурі не працював, в МВД, значить, не знаю, як організувати вбивство. Це мій недолік, звичайно. В тюрмі я не сидів і вбивство не організовував. Є в мене мінуси. Значить, я колись казав, що при владі Януковича не можу бути при владі, бо в тюрмі не сидів. Значить, я знаю систему конційної організації державної влади України. Я не розумію, як можна бути першим помічником на громадських засадах. Значить, я хочу дивитися, чи дійсно працює шефір першим помічником, це третя посада сьогодні в країні. Друге, він каже, що ви знаєте, я не зв'язую це професійною діяльністю, бо я займаюся зараз зйомками там квартала. Це дикість якась, це не можна. Тобто, як можна займатися бізнесом? Це ж конфлікт інтересів. Якщо ви займаєтесь державною посадою, займаєтесь бізнесом. І як каже мій колега, я голова наглядової ради НУБІП, і мої колеги по університету, я сьогодні був професор Ігорич, так це хороша робота. Він 10:20 виїхав з дому, щоб в 11 приїхати в офіс президента. Так давайте ми будемо, на 11 їздити на роботу. Тобто, тут мова йде... Може, він вдома працював? Можна вдома державному службовцю працювати. Тобто, нас виглядає таким чином, що люди, які прийшли шоу-бізнесу, виявляється, вони взагалі не розуміють, що таке державна служба. Тобто, вони несуть відповідальність, вони налаштовуються, вони не приходять на роботу і так далі. Це неприпустима така річ. Тому, як на мене, треба ширше дивитися, фахівці хай дивляться. До речі, скажу вам, що при всій критиці теперішньої правоохоронної системи, на жаль, і попередня правоохоронна система жодного вбивства політиків і журналістів не розслідувала. Саме замовники, вони зазвичай дійсно не знаходять. Давайте тому, на жаль, і попередники такі самі, як і теперішні, тому що ні Шеремета, ні Гонгадзе ми не розслідували. Пане Миколо, хочу до саме не політичної, а от саме такої частини, можливо, технічної або версії розглянути ще до того, що відбулося. Пане Геннадійович, ви з нами, так? Пан Томенко трошки кривить душою. Гонгадзе розкрили у 2005 році, коли була змінена вище політичне керівництво і найшли всіх абсолютно тут. А замовників побоялися сказати. Замовників. Вибачте, я тоді, ви ж помните, був заступником міністра і начальником кримінальної міліції. Всіх понайшли, а от пан Піскун мав це розслідувати і вийти на замовників, організаторів і тому подібне. Я про це кажу, не про вас, я про це кажу. Що до замовників не дійшли.
Тоді слідство, замовні вбивства розслідувала прокуратура. Ото із них і питайте, де ж вони. Геннадій Геннадійович, скажіть про версію по російському сліду. Ну, її теж тут... Та, ну, послухайте, давайте не до маразму не доходити. Якщо у нас у державі не можна щось пояснити, дуже просто поясняється. Рука Москви. Все. Значить, і no comment. Не коментуємо далі, бо це є рука Москви. Значить, якби це робило ФСБ, я у 18-му році в Закарпатті їхню силу на собі відчув, коли вони взривали, палили офіс КМКС угорський і тому подібне. Послухайте, вони такими... Так, Геннадій Геннадійович, і останнє запитання по розслідуванню. Якраз ми добре згадали і про Гонгадзе на прикладі, так, як відбуваються розслідування ще з тих часів. І до сьогодні класична схема в нас, якщо навіть розслідували, знайшли виконавців, назвали прізвище і схему, за якою здійснили злочин, то хто його замовляв, нас зазвичай залишається лише в політичних заявах, а не в рішенні і не в вироках тим паче. Ні. В цьому випадку як має бути? Шановні ведучі, дивіться, вся влада сьогодні в пана Зеленського. Значить, його, будемо казати, Шефір, Баканов і Зеленський є співзасновниками 95-го кварталу. Венедіктова, пожалуйста, їхня, як казав Зеленський, 100% наш прокурор. Значить, Монастирський, Рябошапка їхній... був 100%. Рябошапка був 100%, казав Зеленський. Рябошапка. Ні, так я аналогію кажу. Хай оці великі юристи, значить, зберуться і розкриють це все. Значить, я помню, я працював начальником розшуку в Чернівецькій області при Радянському Союзі. Значить, коли убили секретаря парткома одного з радгоспів, було особисто на контролі у дорогого Леоніда Ілліча Брежнєва. Він позвонив Щолокову і сказав: «Скажи своїм підчиненим, Василішин тоді був, ви можете його включити, він вам скаже. 3 дні не розкроєте погони і партбілет на стол». Значить, за 2 дні розкрили. Значить, і людина отримала вищу міру тоді покарання розстріл. Значить, скажіть, встановлений якийсь термін? Хтось взяв цей злочин на контролі? Кроме отих заяв плачущих з Нью-Йорка, я абсолютно нічого не чув. Скільки Зеленський дав їм часу, щоб вони розкрили цей злочин? Венедіктова каже, що це дуже довго, це такий складний, що невідомо, в якому році ми колись це все абсолютно розкриємо. Тобто, якщо замовників не назвуть, це для вас теж буде ознакою, що самі це якось організовували? А що замовників? Спочатку шукають виконавців. Виконавці мають з ними працювати і мають сказати, хто ж це замовив, проплатив, хто дав зброю, хто дав якісь венгерські, німецькі патрони. Це взагалі десь не влазить ніяку криміналістику і ні в оперативну розшукову діяльність. Хто? Скажіть, будь ласка, нема питань, але виконавців нема. Та як зразу знайти замовника, якщо не знайшли виконавця? Так, Геннадій Геннадійович, дякуємо вам за ваші коментарі, як завжди впевнено і влучно. Геннадій Москаль, голова Закарпатської облдержадміністрації 2015-2019 роках, народний депутат попередніх скликань, і також так заслужений працівник правоохоронної системи, який теж нам... Я єдине, щоб наші